Вітаю, друзі! Ну що, в дивні часи живемо. Поки організоване злочинне угрупування, яке досягло неймовірних масштабів корупції в Україні під керівництвом Зеленського, фактично знищує майбутнє України і розворовує все, що тільки можна, Україна все одне виживає, б'ється за своє майбутнє, а наші партнери, вивчаючи наш досвід і чуючи кращих військових, роблять висновки. Видання Білд пише, німецьке видання, що НАТО підготувало план дій на випадок масштабного нападу Росії, використовуючи концепцію Залужного. Саме так звана доктрина Залужного про технологічну війну, про кілзони, про формат наземної війни сьогодні став прикладом для ідей і джерелом інформації для офіцерів НАТО. І тут нічого дивного. Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний раніше неодноразово озвучував свої тезиси, свої концепції у Русі, Royal United Service Institute. Це провідний британський та найстаріший у світі аналітичний центр у сфері оборони і безпеки. Ба більше того, так само він в своїх статтях викладав бачення в питаннях ведення наземних бойових дій у сучасній війни. І в НАТО його почули. А чого їм не чути людину, в якій є профільна освіта, знання та досвід? Вони ж не шоумени, а фахівці. Їм треба результат, а не прибрати конкурента, якого більше люблять українці, якому більше довіряють, який може досягнути результату. До речі, залишився би Залужний сьогодні головком, впевнений, вже би і війна закінчилась, і перемога була б на нашому боці. Але шоумену потрібно не кінець війни, бо кінець війни – це переслідування його за скоєні злочини, відповідальність, і єдине, що може дати їм уникнути цього, це або вічна війна, або окупація України і програш України, бо тоді їх шукати не будуть. Навпаки, окупанти будуть дуже вдячні тим, хто довів Україну до такого стану. А от європейці, НАТО, вони геть по-іншому дивляться. Це в Україні блазень зміг звільнити головкома, який знає, як перемогти ворога, на головкома, який знає, як не сперечатися та не казати «ні» найпотужнішому політику по версії Андрія Єрмака. А в НАТО прислухаються до досвідчених, а не до лояльних, і слухають розумних, а не тих, хто готовий бути пристосуванцем. Тож, розробку документів очолив майор Збройних сил США Ендрю Пінгрей. Основним завданням Альянсу в разі війни називають зупинку російського наступу та суттєве послаблення військових можливостей Росії. Перше завдання НАТО – це придушення ракетних ударів Росії. Для цього будуть задіяні винищувачі, ракети та дрони, щоб виводити з ладу російські ракетні комплекси, які виявляють супутникова розвідка. Одна з перших цілей – це Калінінградська область, де Росія розмістила значну кількість зенітних та ракетних систем. І тут варто згадати статтю в The Economist, ще, якщо не помиляюсь, від 23-го року, яку написали тоді Залужний і Забродський. Саме вони казали про те, що так треба діяти ще в 23-му році. Але ще раз, що у мене це тоді дратувало. До речі, паралельно на кордонах із Росії і Білорусі НАТО планує створити так звану кілзон. Це та частина концепції, яка сьогодні активно просувалася Залужним в його статтях і на що звернули увагу в НАТО. Кілзон має стати захисним бар'єром між військами Росії та силами Альянсу. Схоже, що досвід України там не лише вивчають, а й використовують для отримання перемоги у повноцінному конфлікті з Росією. Ну, не пропонують готуватися до травневих шашликів, а пропонують підготуватися, як мінімум виписати план, провести навчання, потренуватися, провести маневри і відпрацювати. Для цього, до речі, використовують зараз українських військових, які, маючи неймовірний досвід, показують всі помилки офіцерів НАТО і солдат НАТО для того, щоб вони не стали реальними на полі боя втратами і поразками. Ну, хто на кого вчився? Хтось на шашличника і шоумена, а хтось на військового, який повинен унеможливити напад Росії на країну, або, якщо буде напад, перемогти. Так от, в цій кілзоні мають діяти переважно дрони та безпілотні військові транспортні засоби, пишуть свої концепції представники НАТО. Військовослужбовці НАТО там дислокуватися не повинні. І знову використовується одна з головних тез концепції Залужного. При цьому, якщо російські війська продовжують наступ, безпілотні системи мають використовуватися для їхнього стримування та зупинки, як
БПЛА, так і НРК. Наступним етапом може стати ураження цілей вже на території Росії. Мова в першу чергу про військово-логістичну інфраструктуру, яка забезпечує російські війська. Серед цілей аеродроми, військові заводи, мости та залізниці, які на фронті перевозять військових та матеріальні ресурси. Це згідно концепції того ж самого Залужного і з класичних методів нанесення війни, ведення війни, нанесення удара ворогу. Чому це не використовував Сирський? Для мене це загадка, бо тоді ресурси ще були. Окремий елемент плану НАТО – це створення повітряного мосту. За його допомогою літаки мають доставляти до Росії дрони та роботизовані системи, які, зокрема, можуть використовуватися для знищення військових баз та аеродромів. Тож Альянс остаточно відмовляється від старої доктрини ведення війни, про необхідність чого писав і нещодавно казав Залужний. У нас багато хто дорікав йому за це, а в НАТО, навпаки, використали його ідеї і погодились, що треба еволюціонувати. Водночас у концепції наголошується, НАТО не ставить за мету завойовування Росії. Мова про те, щоб зупинити та відтіснити російські війська, які наступають і хочуть атакувати, відтіснити їх до кордонів Росії. Але це перша публічна фактично відповідь Альянсу Кремлю на всі ворожі рухи, які Захід спостерігає з боку Росії. І це публічне попередження Путіну, що в цю гру можна грати вдвох, а виграє явно не Росія. Якщо хтось хоче побачити ядерний попіл, він побачить його на своїй території. І, до речі, мовчання з приводу цього плану з боку Росії дуже демонстративне. Тому що замість гучних погроз і бряцання зброєю – мовчання. На Росії все зрозуміли, почули і роблять висновки, що краще заткнути свою пельку, ніж спровокувати НАТО на більш агресивну позицію. Зверніть увагу на те, як діяв Зеленський, незважаючи на те, що тоді він повинен буде в 2021 році підготувати країну до оборони, а згідно Конституції мав запровадити військовий стан, мав запровадити мобілізацію та евакуацію з міст вирогідного удару супротивника, він запровадив підготовку до травневих шашликів. Це коштувало багатьом українцям життя, а Україні втрачених територій. За це Зеленський має відповідати згідно закону, бо це пряме порушення Конституції. Так от, НАТО працює геть інакше. Вони навмисно злили такими намальованими широкими мазками план, конкретику ніяку не показували, які підрозділи, куди будуть пересуватися, коли будуть передислоковані, які літаки, ракетні установки, все інше. Ні, цього немає. Просто пояснення, що в НАТО вже є план, як протидіяти Росії. Не готуватися до травневих шашликів, а саме підготуватися до стримування оборони і контратаки. Взагалі варто констатувати, що коли Залужний пропонував НАТО та Європі не лише своє бачення різних сценаріїв розвитку війни та створення нової безпекової архітектури, то його почули. І це варто не просто визнати, а й треба сказати, що якщо українського генерала чують в Альянсі, якщо його виступи і статті сприймають як джерело інформації, то дуже дивно, що це не відбувається в Україні. Але давайте відверто. Його озвучування максимально ефективних рішень для отримування бажаного результату повпливало на створення нової доктрини НАТО, про яку пише Білд. І коли Залужний каже про досвід України, то вказує на те, що без нашої держави неможливо створити нові безпекові конструкції в Європі. І більше того, ці конструкції будуть неповними та неефективними без України. Тож, сподіваємося, що і це теж почують в НАТО та зроблять висновки, бо це той самий випадок, коли об'єднання зусиль, знань та потенціалів не лише взаємовигідне, а й гарантовано несе поразку нашому спільному ворогу. І оце має бути головним результатом після всього. Дякую, що
Почули? Дякую, що будете робити висновки. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Нагадую, що порадьте своїм друзям і знайомим канал і скажіть, щоб використовували VPN. На жаль, через рішення Зеленського, який дуже ображений на мене, мій канал заблокований до перегляду просто так на території України, але через VPN дивитись можна. Тож дивіться. І як завжди, дякую за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і приєднуєте ЗСУ. Бо ЗСУ це запорука того, що Україна буде мати майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб Україна мала гідне майбутнє. Дякую вам, Па-па.